З точки зору розвитку туризму, наш регіон є одним з найбільш привабливих та перспективних в Україні. Вигідне географічне розташування, багатий природній та етнокультурний потенціал робить область популярною не лише в Україні, а й за її межами. В цьому сприяє і вигідне сусідство з 4 центральноєвропейськими державами – Словаччиною, Угорщиною, Польщею та Румунією. Фахівці зазначають, останніми роками туризм в Закарпатті йде на підйом. Активний туризм, у нас просто шалений потенціал у цій сфері. У нас є потенціал розвивати незвичайні види туризму, той що birdwatching. Також доволі непогано розвивається і має ще потенціал до розвитку гастротуризм, тобто туризм з дегустацією різних страв, рекреаційний туризм, термальні джерела, санаторії. Як і в будь-якій сфері, у туризмі також є свої проблеми. В першу чергу, це якість надання екскурсійних послуг. Досить велика кількість неякісних екскурсоводів. Наприклад, тут деякі водії, які вирішили, що вау, у мене є бусик, буду калимити. І, дуже, на жаль, часто вони дають викривлену інформацію про наш край. Також є деяка проблема з екскурсоводами з інших областей. Справа в тому, що вони не проходили ніяке навчання, вони мають дуже загальні, дуже обмежені знання про наш край. І також це не сприяє туристичному іміджу Закарпаття. 27 вересня в Ужгороді відбулося засідання фахівців туристичного супроводу, на якому якість надання екскурсійних послуг та підготовка гідів стала ключовим питанням. Домовилися, що вже в 2016 році і на початок 2017 року будемо проводити і придумаємо механізм навчання, перенавчання, перекваліфікації, підвищення кваліфікації наших закарпатських екскурсоводів, а також питання ведення стандартів у сфері туризму на території Закарпатської області, оскільки хорошим прикладом є місто Львів. Спеціалісти кажуть, бажання повернутися в той чи інший край в більшості випадків залежить саме від екскурсовода. Гід повинен наперед продумовувати всі деталі і постійно бути готовим до непередбачуваних ситуацій. Він має бути пунктуальний, раз. Друге, знову ж таки, він має володіти якою-ніякою харизмою, щоб люди, якщо навіть вони не хочуть, змусити. Це так важливо. Само собою, треба мати підвішений язик, бо без цього екскурсовод просто неможливий. Абсолютно точно має мати велику, буквально колосальну кількість знань. Чесно, чим більше починаєш займатися цією професією, тим більше мусиш щось додаткове читати, дивитися для того, щоб розвинути себе, щоб туристам було цікаво. Бо повторяючи одне і те ж саме, ти в кінці кінців скочуєшся до простого записника. Поряд з неякісним наданням екскурсійних послуг, серед проблем, на яких наголошують туристи, поганий сервіс, подеколи високі ціни, а також слабка інфраструктура. Як показали фестивалі, наприклад, на Сінвертрембіті кличуть і Гуцульська Брензя, на сьогоднішній день під час таких заходів вже за 2-3 тижні немає можливості забронювати собі жодного місця. Проблеми з сервісом в деяких закладах громадського харчування. Це проблеми з часом роботи більшості наших закладів. Ну, це можна списати на те, що рівень попит на туристичні об'єкти в нашому краї стабільний. Він почав зростати не так давно, це буквально 2005-2006 рік. Тим не менше, всі вище перераховані проблеми працівникам галузі відомі. Над ними працюють і, за їх словами, намагаються поступово вирішувати. А туристи тим часом насолоджуються перебуванням в Закарпатті, і кожен знаходить тут щось для себе. Дуже любимо Карпати, захоплюємося ми просто ними. Ще їдемо. Любу пору року Карпати гарні, ми відпустку тільки їдемо на захід України. Подобається Закарпаття, я тут 20 років не був. Краєвид чудовий, погода супер. Що найбільше подобається в Закарпатті? Термальні води Закарпаття. А вам? Мені подобається виноград закарпатський. До речі, з 1980 року Всесвітній день туризму присвячений певній тематиці. 2016-й пройшов під гаслом «Доступний туризм». Варто сподіватися, що в Закарпатті над його розвитком працюватимуть більше, адже, на думку експертів, область завдяки туризму може економічно процвітати.